Чудо автопрома. Убийца Теслы. Будущее уже здесь. Це реакції на електромобіль Амбер, розроблений в Московському політехнічному. В комплект авто входять 4 чорні пакети. При відкриванні дверей цього кара звучить «Боже, царя храні». Ну а на торпедо в іконках патріарх Кирил. Так, про всяк випадок. А, так, і очі цього концепт-кара промовисто говорять самі за себе. Як тобі такое, Ілон Маск?